16 травня 1648 року закінчилася битва під Жовтими водами. Перемогу здобула 9-тисячна армія Богдана Хмельницького над 6-тисячним польським загоном Миколая Потоцького. Це стало першою перемогою повстанської збройної сили в ході визвольної війни. 1863 – початок будівництва Одеської залізниці. 1946-го Джек Малін в Інституті радіоінженерії у Сан-Франциско продемонстрував перший магнітофон, який записує на магнітну стрічку. 1994 року українець Андрій Медведєв піднявся на 4-ту сходинку рейтингу Асоціації тенісистів-професіоналів. Це найвища сходинка для всіх вітчизняних тенісистів і тенісисток. У 2004 році 49-й пісенний конкурс Євробачення у Стамбулі виграла українська співачка Руслана Лежичко з піснею «Дикі танці». Телекоментатор британської студії BBC назвав Руслану принцесою-воїном. Серед 36 країн, які брали участь, за результатами світового телефонного голосування в прямому ефірі, Руслана посіла перше місце з 280 балами. Після перемоги на Євробаченні боксер Віталій Кличко вручав Руслані у Лас-Вегасі World Music Awards – всесвітню музичну нагороду. 16 травня народилися. У 1817-му Микола Костомаров – визначний український історик, етнограф і письменник, громадський діяч, один із засновників Кирило-Мефодіївського товариства. 1953-й – Пірс Броснан, ірландський кіноактор. 1966-й – Джанет Джексон, американська повспівачка, сестра Майкла Джексона. У 1987 році – Олена Хомрова, українська фехтувальниця-шаблістка, олімпійська чемпіонка 2008 року, переможниця чемпіонатів світу в Європі в командній і особистій першості.